До фіналу міської спартакіади вийшло 4 команди, каже головний суддя змагань Ярослав Коричак. Ігри будуть проходити 3 дні по коловій системі. Участвують в фіналі 4 команди. Зараз буде тривати перша гра. Перерва між командами НВК номер 10 і НВК номер 9. І слідуючі дві команди граються ліцей номер 17 і гімназія номер 1. У протистоянні команд навчально-виховного комплексу номер 9 та номер 10 перемогу з рахунком 3-1 отримує команда НВК номер 10. Тренер переможної команди Володимир Онищук каже, гравці ще не зігралися. Команда вся взагалі нормально грає, ну, не сильно поки не зігралися, так, щоб зігратися хорошо. Ми наступний рік то вже будемо щось показувати. Володимир Онищук каже, ніхто з гравців не займається в спортивних школах. Та за словами тренера, наймолодший гравець Тарас Швець має хороші перспективи у футболі. У нас Тарас менший є, Швець, 2008 року, вроді, в 6 класі вчиться. Хороший, малий, перспективний. Ну, то, що він тренується футболом, то було видно зразу. Тарас Швець у футбол грає 6 років. Хлопець каже, мріє грати в футбольному клубі «Шахтар». Стати футболістом і грати за «Шахтер», потім перейти кудись. Тарас Швець каже, до змагань готується ретельно. Завжди я стараюся лягати 22:30 і встаю у 7:00. До змагань стираю все, розминаюся. Впевнено, так, щоб не розтягнути м'язи. Ну, а далі настраюю всю команду, щоб вона була впевнена. Фінал змагань відбудеться 6 травня. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.